Ну, а скажіть, будь ласка, які добрі справи увійшли до цієї мапи, карти? Наведіть хоча б 2-3 приклади для розуміння. Нашим завданням було показати дітям, що навіть добре слово, підтримка, привітання, посмішка теж можуть бути доброю справою, яку легко може зробити навіть дитина. Тому що багатьох дітей, на жаль, асоціюється благодійність з тим, щоб дати пожертву грошима. Так. Це так. І ми хотіли саме довести те, що можна просто когось підтримати, когось пригостити цукеркою, подякувати тому ж касиру в супермаркеті або двірникові, або більш складні завдання, наприклад, зорганізувати театральну виставу, зібрати кошти і пожертвувати їх на благе діло. Цікаві варіанти. А роз'ясніть ще тоді, будь ласка, тільки пластуни чи всі охочі зможуть виконати от такий перелік? Дякуючи підтримці нашого донора, фінансовій підтримці Загорі Фондейшн, ми змогли випустити перші 1500 мап. І ці мапи абсолютно безкоштовно будуть розповсюджені серед маленьких киян, батьки яких заповнять зголошення на сайті 50 добрих справ англійською 50 good things і поводяться з умовами акції. Далі будемо працювати над тим, щоб знайти фінансування на цей проект, якщо він виявиться вдалим. А якось будете контролювати, як дітки виконують такі завдання? От отримали вони мапу, а далі ви з ними на зв'язку, хто як впорався із завданнями? Насправді, ми хотіли би, щоб батьки долучилися до цього і пояснили дітям правила чесної гри. Що якщо ти виконав, ти можеш стерти це завдання, якщо ні, то цього робити не потрібно. Тому що надмірний контроль, він тільки демотивує, насправді. Нам би хотілося прищепити не тільки любов до благодійництва, не тільки бажання робити добрі справи, а й чесність в тому числі. Ну, а взагалі, з досвіду вашої роботи з пластунами, з дітками, ну, до чого до яких добрих справ от, вони найбільше схильні? Які благодійні вчинки діти роблять найчастіше? Ну, я перепрошую, але пластуни – це трошки особливі діти, тому я не можу сказати, що буде цікаво всім дітям. Ми намагалися весь досвід, більше ніж сторічний нашої організації, досвід роботи з дітьми, вкласти в цю мапу. І пластуни, вони починаються від підгодівлі пташок, взимку роблять годівнички, до листів на фронт, збору якихось речей на фронт, до влаштування благодійних ярмарок під час наших пластових свят, або ярмарок при храмах, коли відбувається якесь свято в церкві, і потім ці кошти жертвують діти на благодійність. Дуже різноманітні добрі справи роблять насправді пластуни. Ми подивимося, що буде цікаво всім дітям. Ну, в цілому, бачите, є якісь пункти, де перетинаються і пластуни, і звичайні дітки, які не входять до організації, годівнички, листи на фронт, але чудово, що є організація, яка може подавати хороший приклад і більший спектр благодійності. Дякуємо вам. Леся Іващенко, членкиня керівного органу Київського пласту і керівниця проєкту «50 добрих справ» була з нами.